Сюди відносяться працівники інфекційної лікарні, Хмельницької міської лікарні, двох центрів ПМСД, тобто сімейні лікарі і їхні медсестри, їх персонал. Поки що ми працюємо над розглядом вимог до страхової компанії для того, щоб за бюджетні кошти застрахувати медиків максимально вигідно і щоб умови страхування в різних закладах були приблизно однакові. Через те якісь вимоги до страхових компаній, до умов страхування ми зараз розробляємо якісь такі стандартні, ну а потім буде оголошуватись тендер і подивимося, хто його виграє. Тоді, коли ми розраховували фінансування, орієнтовно це 650 гривень на одну людину. Це як страховий платіж.